Компанія «Автокапітал» – офіційний імпортер автомобільних марок «Mercedes-Benz», «Chrysler», «Jeep» і «Dodge» в Україні, нині святкує своє десятиріччя. Усі ці роки компанія була лідером українського автомобільного ринку, впроваджуючи сучасні високі стандарти обслуговування клієнтів. Главное достижение, я не буду оригинальным, мы очень рады, что на протяжении этого периода времени мы удерживаем позицию бренда номер один в премиум сегменте, и наша цель стоит, собственно, оставаться номер один в дальнейшем. Ну вот это главное наше достижение. Ну, безусловно, очень много было сделано шагов, чтобы украинский покупатель имел дело с официальным представительством, а не с серыми, так называемыми, дилерами. Для нас важно, чтобы мы имели возможность контролировать качество предоставления услуг нашим покупателям и не зависели от неких третьих компаний, которые не всегда соответствуют тем требованиям, которые предъявляет концерн Daimler официальным дилерам. Компанія «Автокапітал» щорічно не тільки збільшує продажі автомобілів марки «Mercedes-Benz» в Україні. Вона до того ж робить усе, щоб автомобілі цього насправді преміального бренду потрапляли до автолюбителів через офіційну дилерську мережу. Не випадково «Mercedes-Benz» сьогодні єдина з преміальних марок автомобілів, більше 85% автомобілів якої потрапляє до своїх власників саме через офіційну дилерську мережу. Нами разработан целый ряд стратегических мероприятий по нашему удержанию позиции номер один в премиум-сегменте. Есть такие программы, как сервис 24 часа, мобила. Но есть и новые программы, которые будут появляться, с которыми вы будете иметь возможность познакомиться. Мы всегда заботимся о нашем клиенте, и именно забота о нем является нашей стратегической целью. Она находится в центре нашего внимания. Это то, что позволит нам сохранить, уберечь нашего клиента и привлечь нового. Успіхи марки Mercedes-Benz в Україні визнані і в центральному офісі компанії. Не випадково саме в Києві цьогоріч на столичному автошоу відбулась світова прем'єра нового Mercedes ML. Я хочу подчеркнуть, что новый ML был представлен в Украине первым среди всех стран мира. Это, наверное, в самом деле беспрецедентно. То есть только через полторы недели был презентован новый ML во Франкфурте. Украинские покупатели увидели эти автомобили первыми. А отже, запорука десятирічного успіху компанії у поєднанні виключного сервісу та турботи про клієнта зі справді виключною якістю автомобілів з трипроменевою зіркою на капоті. Представництво Citroën Україна оголосило про свято технології, яке триватиме до кінця поточного року. Впродовж двох місяців покупці популярних автомобілів Citroën C1, C3, а також C3 Picasso і Berlingo отримають бонуси у вигляді корисних опцій в автомобілі. Так, наприклад, компактний C1 є справжньою знахідкою для міської їзди. 65 кінських сил дозволяють упевнено маневрувати. Роботизована коробка полегшує життя водієві у насиченому потоці. А витрата палива, менша за 4 літри на сотню, рятує кишеню власника. І лише під час свята технологій покупці C1 у комплектації Ten Dance отримують в оснащенні автомобіля фірмову CD-магнітолу. Вартість музичного C1 складає трохи менше 80 тисяч гривень. Більш старший C3, ціна на який стартує від 115 тисяч, відрізняється особливим стилем і хорошим оснащенням. Панорамне лобове скло «Зеніт», мультимедійний пакет з функцією Bluetooth. А одні свята покупець C3 в комплектації Ten Dance отримає велюрове оздоблення салону і приємну опцію – підігрівання сидінь. Невеликий Citroën C3 Picasso впокорює автомобілістів своїм внутрішнім простором, великими можливостями трансформації салону, скляним дахом, а також багатофункціональною аудіосистемою. До кінця року Citroën C3 Picasso в комплектації Comfort має в оснащенні зручну опцію – клімат-контроль. Ціна на автомобіль стартує з відмітки дещо більше 124 тисяч гривень. Вартість практичного Berlingo починається від 145 тисяч гривень. Під капотом цієї автівки розташований дизель з витратою 5 літрів на сотню. Салон, завдяки роздільним сидінням заднього ряду, має безмежні можливості трансформації. А в святковому Berlingo в комплектації XTR є система клімат-контролю. Усі автомобілі можна придбати по спеціальній пропозиції від Citroën Financial Services – новорічний кредит, який передбачає термін кредитування до 7 років, відсутність первинного внеску і 0% річних. Кількість автомобілів обмежена.
Минулого тижня відбулася 9-та міжнародна спеціалізована виставка «Комунтех-2011», на якій Рено Україна представила трансформовані комерційні автомобілі. Цього року компанія розвиває абсолютно новий напрямок – переобладнані комерційні автомобілі для професійного використання на базі існуючих моделей. На стенді було представлено 5 абсолютно різних модифікацій Рено Мастер. Новинка Рено Мастер Рефрижератор. Цей передньопривідний автомобіль є справжнім холодильником на колесах. За основу взят самий маленький Мастер L1H1, тобто самий низький, самий короткий, 2.3 турбодизель Common Rail, 100 лошадиних сил, 6-ступенчатая коробка передач. Корисний вантажний обсяг версії з холодильною установкою біля 6 кубометрів. Температура повітря може регулюватися від 0 до мінус 20 градусів за Цельсієм. Сфера використання – це перевозки скоропортящихся продуктів. Також експозицію прикрашали 3 різні модифікації Рено Мастер на базі шасі КЕП. З заводу він приходить в якому виді? У нього є кабіна і у нього є рама, на яку можна встановити, ну, в принципі, будь-яку конструкцію. Автомобіль має платформу з алюмінієвим бортом, що відкидається, та краном-маніпулятором, за допомогою якого можна легко розмістити вантаж на платформі автомобіля. Тот же дизель 2.3 об'ємом, тільки тут вже він йде 125 лошадиних сил. Вот. Плюс цей автомобіль заднеприводний. Ну, як ви бачите, на спарених колесах. Общая грузоподъемность получается 4,5 тонны, то есть сюда можно нагрузить от 2 до 2,5 тонн груза. На базі Рено Мастер шасі КЕП також було представлено версії. Платформа з алюмінієвим бортом та тентом, а також промтоварний фургон із гідроботом та дистанційним керуванням. Особливу цікавість у відвідувачів виставки викликав пасажирський мікроавтобус Рено Мастер, який розраховано на 17 місць. В даному варіанті тут присутствує і кондиціонер, і дополнительний обогрев в басто. Тут є круїз-контроль, магнітола з підрульовим переключенням. У кожного пасажира є свій воздуховод, є своя лампочка, то есть подсветка. У каждого есть свой ремень. Все, это все европейские требования безопасности. Под капотом тот же 2.3 турбодизель Common Rail, 125 лошадиных сил, 6-ступенчатая коробка передач, АБС, то есть все системы безопасности. Серійне виробництво даних автомобілів в Україні планується з 2012 року. Також компанія Рено в Україні буде розвивати напрямок трансформації автомобілів на професійному рівні і зараз обирає партнерів, які пройдуть сертифікацію у центральному офісі Рено з метою контролю якості та збереження гарантії на переобладнані машини. Для продажів та обслуговування трансформованих автомобілів компанія Рено створить в Україні спеціалізовану дилерську мережу Рено Про Плюс. Вже цього місяця в Києві відкриється перший центр Рено Про Плюс. А далі про п'яте колесо в автомобілі. Наша традиційна порада у наступному сюжеті. Для воза п'яте колесо безумовно зайве. Але автомобіль – не гужовий транспорт, не підвода. І експлуатувати його без запасного колеса не варто. До того ж, треба ще вміти цим запасним колесом правильно користуватися. Запасні колеса існують різних типів. Перший – це звичайне повноразмірне колесо. Второй вариант – это таблетка-докатка. Также она может быть в виде вот такого колеса, которое раздувается, как воздушный шарик при накачивании. Третий вариант – это ремкомплект для поврежденного колеса, который закачивается через ниппель. В зависимости от того, где вы будете эксплуатировать свой автомобиль, планируете, можно выбирать тот или иной вариант запасного колеса. Например, если вы часто буваєте в загородних поїздках, де до сервісу дуже далеко, краще використовувати повноразмірне запасне колесо. Якщо це город, можна зекономити как бы, на самій стоїмості колеса, купити ремкомплект, і також у вас прибавиться місце в багажнику. Устанавливая любое запасне колесо, слідує пам'ятати о том, що це колесо временне і предназначено тільки для того, щоб добратися до сервісу. Необходимо помнить, что максимальная скорость на запасном колесе ограничена 80 км в час. Необходимо избегать резких разгонов и торможений и маневров.
А щоб ваше запасне колесо не підвело вас у самий відповідальний момент, краще не нехтувати кількома простими правилами. Уход за запасним колесом состоїть із нескольких простих пунктів. Перший пункт – оно должно бути. Второй пункт – якщо це повноразмірне колесо или докатка, необхідно, щоб давлення в ньому було вище, як мінімум, на одну атмосферу від остальних встановлених колес на автомобілі. Резина на запасному колесі не повинна бути старше 6 років. Ну і наприкінці залишається лише побажати вам – ні гвістка, ні жезлу. Нехай ваше запасне колесо вам ніколи не знадобиться. Атлант М – експерт з вибору та обслуговування автомобілів. І як завжди наприкінці нашого випуску на вас чекає тест-драйв. Автомобіль Kia Venga розроблявся в Європі для європейського ринку. В його зовнішності немає нічого екстравагантного. Саме таким і належить бути сімейному або корпоративному мікровену. У його зовнішніх формах вгадується і майбутній власник. Venga може стати і корпоративним службовим автомобілем у компанії, яка динамічно розвивається, і сімейним автомобілем для молодої та сучасної родини. Этот, казалось бы, маленький автомобиль имеет очень длинную базу, 2 метра 70 почти сантиметров, и рост у него 1 60 м. Поэтому не зря компания Kia позиционирует его даже в классе C. Подивіться самі, при невеликих, здавалося б, зовнішніх габаритах, внутрішній простір тут просто величезний. Такого ефекту досягнуто якраз за рахунок його високого кузову та довгої колісної бази. А зараз докладніше про інтер'єр. Водійське місце. Сидения и выглядят хорошо, и сидеть в них удобно. Настроек на пальцах не пересчитать. Удобно. І цих налаштувань дійсно багато, а їх діапазон дозволить влаштуватися за кермом водієві будь-якої комплекції. Усі органи управління під рукою, усе в межах досяжності. Якість матеріалів цілком європейська, якість складання висока. Ззаду машина оснащена зсувними сидіннями, розділеними в пропорції 60/40, які пересуваються по санчатах незалежно один від одного. А будучи повністю складеними, вони забезпечують насправді величезний простір для багажу. Саме багажне відділення – окрема розмова. Дворівнева підлога і полички, які переставляються, дозволять власникові організувати багажний відсік за своїм власним бажанням і розумінням. Метою розробників було надати пасажирам та їх багажу максимум місця. Простором в салоні можуть бути задоволені усі пасажири. Навіть дуже високі люди почуватимуть себе комфортно. А в багажному відсіку можна перевести навіть невеликий холодильник. Розділене заднє сидіння пересувається в подовжньому напрямі – на 130 мм. Нахил його спинки регулюється, і сама вона складається вперед, без необхідності знімати підголовники. В результаті утворюється рівна платформа. А тепер поглянемо на цей автомобіль в русі. Поначалу автомобіль кажеться неторопливим і навіть вальяжним, але стоїть ударити педалью газа різко в пол, і машина буквально вистрілює, словно із пушки. Коробка чесно держить 6 тисяч оборотів і вибрану передачу. Лінійка двигунів Kia Venga складається з одного дизельного і двох бензинових агрегатів, потужністю від 90 до 125 кінських сил. Коробок перемикання передач теж три – чотирьохсітчатий автомат і дві механічні – п'яти- і шестиступінчаста. Автомобіль Kia Venga універсален в прямому смислі цього слова. Тобто на неділі він може працювати, обслуговувати, бути корпоративним автомобілем небольшої компанії, а на вихідні обслуговувати власне сімейство. Дивлячись на Opel Astra H, розумієш, що це дійсно корінний мешканець мегаполісу, призначений для повсякденної експлуатації. В його екстер'єрі немає пафосу або екстравагантності, тільки прості плавні лінії. Але саме за цю простоту автомобілісти і обирають Astra H, незалежно від статі, віку і статусу. До речі, тепер Astra H продається як Astra Classic. Автомобіль снаружи кажется больше, чем есть на самом деле. И мне кажется, такой оптический обман достигнут за счет все-таки высокой линии остекления.
На наш погляд, основні переваги Astra H криються у технічних характеристиках. Під капотом встановлений двигун об'ємом 1,6 літри, потужністю 115 кінських сил. Характер даного мотору розмірений, спокійний. Прискорення до сотні складає 11,7 секунд. Заявлена максимальна швидкість закінчується на відмітці 191 км на годину. Двигатель достаточно тяговит, но у него спокойный характер. Он работает в большом диапазоне оборотов, начиная от 2000 и заканчивая до 6. У него ровная характеристика. Настройки мотора явно зроблені у бік заощадження палива, а не динаміки. У змішаному циклі авто споживає трохи більше 6 літрів бензину з механічною трансмісією. До того ж, п'ятиступенева механіка має характерну німецьку чіткість перемикання передач і короткий хід важеля. Большой діапазон оборотів, передаточні числа в коробці підібрані так, що в місті, ну, нет смисла лишній раз дергати рычаг коробки передач. Підвізка Astra H забезпечує комфортне пересування і заслуговує іміджу швидше м'якої машини. У наших тест-пілотів робота підвізки викликала одноголосне схвалення. Подвеска мягкая, но энергоемкая, что определенно доставляет комфорт в городе. Но на высоких скоростях в поворотах автомобиль ощутимо кренится. Но эти крены не пугающие, потому что вот настройки рулевого управления позволяют держать автомобиль всегда под контролем. Рульове керування з електрогідравлічним підсилювачем помірно гостре. Astra H слухняно реагує на поворот рульового колеса, завдяки чому поведінка автомобіля завжди зрозуміла і передбачена. На даному покритті, де чередується льот, асфальт, асфальт, льот, автомобіль показав себе з лучшої сторони. Він наділен ізбиточною поворачуваємостю. Тобто, якщо в повороті переборщив з газом і ти попадаєш на скользке, то есть вот этот занос, он контролируем, поведение прогнозируемо. Мне это очень понравилось. Opel Astra H оснащена системами активної безпеки вже у стандартній комплектації. АБС з розподілом гальмівних зусиль, а також системою допомоги при екстреному гальмуванні. Як з'ясували, Astra H – типовий городянин, а тому важливу роль тут відіграє внутрішня аура автомобіля. Не дивлячись на те, що дизайн салону скромний і стриманий, на якості матеріалів оздоблення виробники не заощаджували. Завдяки м'якому пластику, який використаний як основний оздоблюваний матеріал, ущільнювачам та іншим звукопоглинальним елементам, в автомобілі мінімальний рівень шумів. Мне понравилась шумоизоляция. Нет никакого постороннего звука, ни от деталей интерьера, ни от колесных арок. И вообще вот в Астре чувствуешь себя как-то вот уверенно, и автомобиль кажется вот таким вот сбитым и добротным. Ергономіка сидінь зручна. Діапазон регулювань рульової колонки і сидінь допоможуть зручно розташуватися навіть високій людині за кермом. По сравнению с предшественницей, известной у нас как Astra Classic, диапазон регулировок водительского сидения по высоте у Astra H значительно выше. Astra H має добре оснащення, кондиціонер, передні склопідіймачі, зовнішні електродзеркала з підігрівом, передні протитуманні фари, магнітолу з CD та кнопками керування на кермі. Кермо зі шкіряним покриттям, фронтальні і бічні подушки безпеки. А от ніж, кармашка і подобного в інтер'єрі явно не вистачає. Є перчаточний ящик. Він один, великий, удобний, але один. А ось місця для габаритної поклажі цілком достатньо. Багажний відсік має обсяг у 375 літрів, а з розкладеними сидіннями перевищує кубометр. З простором в салоні усе у повному порядку. А сьогодні мені залишається тільки нагадати, що наші сюжети ви можете побачити на сайті motortv.com.ua. Зустрінемось наступного тижня. Хай щастить!